У мене за спиною Рівненський завод тракторних агрегатів. До 1999 року він був практично найбільшим підприємством Рівненщини, тому що тут працювало близько 7 тисяч людей. Згодом утворився Рівненський ливарний завод на базі Рівненського заводу тракторних агрегатів. Там працювало 1200 людей. Нині тут працює 400 людей, які не можуть вчасно і в повному обсязі отримати свою заробітну плату. Ті, хто не витримав і розрахувався, не можуть отримати вихідних. Проблеми у Рівненського ливарного розпочалися із дня його створення. Тоді РЗТА вніс до статутного фонду нового підприємства ливарне, енергетичне та лабораторне обладнання, узявши при цьому 88% акцій товариства. З того часу хтось послідовно працював над переведенням контрольного пакету у власність харківської фірми, директор якої був одночасно головою наглядової ради Рівненського заводу тракторних агрегатів. В свій час, це більше 10 років тому назад, були викуплені акції цього підприємства ливарного заводу фірмою «Восток», харківська фірма «Восток». Але по цьому підприємству були ще інші фірми, які зацікавлені в набутті контрольного пакету акцій по цьому підприємству. Я 2,5 роки, коли прийшов працювати в головою адміністрації, вже було більше 250 судових справ по цьому підприємству. Завод, який виготовляє затребувану продукцію, литво для залізниці, каналізаційні люки і решітки, обладнання для машинобудування, приваблював багатьох бізнесменів. Відтак вони судилися один з одним, управління власністю переходило з рук у руки. Тим часом більшість дрібних акціонерів продали свої майнові права. Ті, хто досі тримає в ливарному виробництві свою незначну частку, не мають ні дивідендів, ні прав. Працюю на заводі з 91-го року, велика термообробка. Наждачник. Так що застав я, коли акції ці роздавали, отримав свою, як то кажуть, долю акцій. Ну, багато хто акції продав. Потім часом грошей було у людей мало, і вони не вірили в те, що з них якийсь толк буде, продавали. У мене вони до сих пір лежать, і з тих акцій ніякого прибутку я не маю. Знаєте, пару раз мене на збори запрошували, присилали мені лист, що запрошують на ці збори. Я приходив, і ці збори не відбувалися. І ніхто нам так і не об'яснив, чого вони не відбувалися. І просто нас не пускали на ці збори, грубо кажучи. Незрозуміло, хто акціонери цього заводу, не можна вияснити. Є рішення судів. Вони, інвестори, ці, не інвестори, а акціонери, зробили емісію на завод. І державна власність стала приватною власністю. Тобто вони отримали право на керівництво заводом. Суд відмінив цю емісію, але ніхто не вніс зміни в реєстр. І тому вони до сих пір вважаються власниками цього заводу. Дрібні акціонери скільки становлять? Який відсоток? От цього, по-перше, ніхто не бачив списка реєстру, в якому є акціонери. І хто вони, і що вони. От у нас, ми ж навіть не знаємо, чи є наглядова рада ЗАТА. Голова наглядової ради є, а наглядової ради немає. Однак навіть тоді, коли боротьба між тогочасним директором заводу Валерієм Канським та головою наглядової ради ЗАТ «Рівненський ливарний завод» Іллею Кошкіним загострилася до участі в протистоянні силових структур, виробництво не зупинялося. Сьогодні ж цехи простоюють, а робітники в очікуванні виробничого дива намагаються вижити без зарплати і час від часу пікетують то управлінців, то владу. Ми живемо в дуже тяжких умовах. Ми заробляємо мізер. Той, що ми маємо. І то нам його ніхто не платить. Я вже давно казала, що для їх тисяча – це не є гроші. А ми на тисячу стараємося прожити місяць. І то ми їх не маємо. Як прожити людині за таких умов? У вас сім'я? Да, у мене сім'я, у мене двоє дітей, у мене онучка, чоловік інвалід. Вважається, що я одна працюю на заводі, на роботі. Я одна єдина
хто вносить якийсь фінансовий вклад в свою сім'ю. В січні вже зарплата за грудень не була виплачена, за грудень 2011 року. І почалося січень, лютий, березень, квітень, неповний квітень. Працювали, зарплата не виплачувалась. За жовтень місяць зарплата не виплачена, за вересень місяць не всім виплачена зарплата. Чому так сталося, що перспективне і свого роду унікальне підприємство, продукція якого має попит, переживає стагнацію? Ми спробували дізнатися у виконуючої обов'язки генерального директора ЗАТ «Рівненський ливарний завод» Тетяни Тараненко. Склав свої повноваження Канський, завод був у плачевному стані. Було біля 10,5 мільйонів боргів перед замовниками, перед постачальниками, біля мільйону боргів перед пенсійним фондом, десь 800 тисяч боргів по заробітній платі. До мене було придбано керівниками додаткову формувальну лінію «Дізаматік». Було закуплено декілька насосів, вони дуже дорогі, але без них лінії не працюють. Було набрано персоналу для збільшення об'єму виробництва. Боргів як такових було значно менше. Я не можу зараз сказати точно, можу сказати тільки, що десь на 50% борги були зменшені. Борги по заробітній платі з'явилися в зв'язку з погодними умовами. Зима, так. Січень, лютий, початок березня, морози мінус 30 градусів. Звичайно, люди працювали, але продукції випускали значно менше, тому що ми не могли просто фізично більше випускати. І обсяги виробництва не покривали витрати на електроенергію, на матеріали, тому що дуже-дуже енергоємке виробництво. Тетяна Тараненко переконує, управлінці роблять усе, щоб завод запрацював, а всі без винятку замовники згодні продовжувати співпрацю з рівненськими ливарниками. Серйозне замовлення для лінії «Дізаматік» на 400 тонн литва зробила німецька фірма, розповідає керівник. Однак доведені до відчаю працівники в обіцянки уже не вірять, адже 19 липня завод уже розпочинав роботу, а в жовтні знову зупинився. Завод почав працювати, але як працювати? Завод почав, праця була неритмічна, план не виконувався, зарплату практично своїм рішенням генеральний директор зрізав наполовину. Безумовно, таке відношення до людей. Ну, ще й кажуть, що люди не хочуть працювати. Та ні, люди 40 років працюють на заводах, на заводі. І працювали до цих пір добре. Я так думаю, що просто дирекція не вміє працювати. І люди вимагають зміни дирекції, зміни управління заводом, щоб та лізингова компанія, яка керує заводом, була замінена на іншу. Сили вже в нас на ісході, можна сказати, закінчуються, бо ми не маємо за що жити. Нам треба робота і нам треба заробітна плата. Іде зима, світло, газ дорожчають. Людям треба якось виживати. Вони не приймають ніяких рішень. Ми зібралися під цим заводом. Нас навіть не пускають на завод. Ми зібралися під цим заводом і стоїмо, ждемо, мерзнемо, щоб вони нам сказали, коли ми приступимо до роботи. Виплачені будуть нам заробітна плата, і ми приступимо до роботи. Люди згідні працювати, люди хочуть працювати. Вони нам просто не дають працювати. 16 листопада цього року люди, котрі більше не в силах субсидувати своєю працею підприємство, пікетували сесію Рівненської обласної ради, вимагаючи у влади, депутатів і правоохоронців не лише втрутитися в ситуацію і поновити їхні трудові права, а й посприяти у зміні управлінців заводу. Наше перше питання – запустити виробництво. Якщо ми не запустимося наступному тижні, стануть морози і ми будемо стояти до весни. Перше питання, щоб нам треба зарплату 30% чи 20% за вересень, і далі, щоб запустилось виробництво. Все, що ми требуємо. Щоб комуненергія, постійна комуненергія, а світло нам постійно його перекривають. Вони нам не дають працювати.
Заступник голови облдержадміністрації Володимир Новак та голова райдержадміністрації Рівненського району, котрі вийшли до людей, зазначили, впливати на зміну керівників приватного підприємства за законом вони не можуть. Однак для озвучення заяви працівників запросили на сесію голову профкому підприємства Арсентія Краснікова. Ми, працівники за Рівненський товарний завод, вимагаємо: перше, вирішити питання погашення заборгованості по заробітній платі січня місяця 2012 року. Друге, вирішити подальшу долю за Рівненський ливарний завод. Третє, терміново відновити роботу підприємства. Четверте, прокуратурі притягнути винних осіб, порушення трудового законодавства, умисного ухилення від виплати заробітної плати, доведення заводу до банкрутства та знищення обладнання теплотраси, освітних споруд та іншого шляхом продажу на металобрухт. Цього разу депутати усіх фракцій одноголосно підтримали звернення працівників і навіть вирішили звернутися до Фонду держмайна розглянути можливість реприватизації підприємства. Прокоментувати таку можливість в обласному відділенні Фонду держмайна не наважились. Хоча відомо, що в 2006 році Фонд держмайна України вчинив перші кроки до повернення ливарного, а власне тракторного заводу у державну власність. Чим завершилась тоді ця ініціатива, відомо. На підприємстві внаслідок численних судових справ утворилися два правління. Нині ж, коли управління одноосібно взяла в свої руки лізингова компанія «Украгромашінвест», ситуація не поліпшилась. Управлінці кажуть, через загальну економічну кризу. Ви ж знаєте, що зараз в Україні спостерігається деякий економічний спад. Наше підприємство дуже обмежено в фінансах. І на такі підприємства економічний спад впливає в першу чергу. Тому і такі збої. Але більшість людей на підприємстві, вони це розуміють. І вони, для них важливо, щоб підприємство працювало. Це є і наша ціль. Тобто наша мета, ми теж робимо все для того, щоб підприємство працювало. А негативна шуміха біля діяльності нашого підприємства ускладняє роботу з нашими замовниками і не дає можливості наймати і залучати більш кваліфікований персонал. Це дуже негативно впливає на роботу. А що ви скажете на запити от представників профспілки з того приводу, що обладнання начебто досі ріжуть на метал і що псується, очисні споруди псуються, теплотраси і так далі? На підприємстві є обладнання і споруди, які фізично зносилися, технологічно і морально застарілі. Вони вже не потрібні для процесу виробництва. Тому таке обладнання списується, воно використовується у виробництві в качестві шихти. Якась кількість його продається для поповнення обігових коштів, коли їх не вистачає. Це так, це є, але це не потрібне для роботи підприємства обладнання. Обласний, а віднедавна народний депутат Олег Осуховський на вищезгаданій сесії наполягав на розслідуванні правоохоронцями фактів нищення майна підприємства. Звичайно, що нам потрібно разом всім також звернутися до прокуратури, нехай розберуться, хто є власником цього заводу і чому вирізується на металобрухт завод і вивозиться обладнання заводу. У свою чергу правоохоронці розповідають, що в червні вже відкрили кримінальну справу у зв'язку з безпідставною невиплатою заробітної плати рівненським ливарникам на суму 1 мільйон 600 тисяч гривень. В ході досудового розслідування було проведено ревізію діяльності підприємства. Виявлено, що заборгованість загальному складала понад 3 мільйони з невиплати. Водночас за додатковими матеріалами перевірки, за матеріалами досудового розслідування, було встановлено, що саме та заборгованість, яка є підставою для притягнення особи до відповідальності, складає понад 1 200 000. Тобто це в повному об'ємі невиплачена заборгованість працівникам за період понад 2 місяці. Вже на даний час дана кримінальна справа перебуває в провадженні слідчого Рівненського райвідділу міліції. Крім того, за тим повідомленням, яке надійшло щодо наявності невиплати заборгованості вже за період вересень місяць точного року, в
котрого району було залучено до перевірки інспекцію праці. Очікуємо висновку їхнього, відповідно, будемо тоді реагувати. За втручання прокуратури працівники ливарного заводу вже змогли отримати понад 1 мільйон гривень заробітної плати. Однак у ході розслідування було виявлено ще й факти підробки документів. Це справа об'єднані в одному провадженні. Фактично це одна кримінальна справа, у якій встановлено 2 злочини. Ці документи пов'язані з якраз таки обліком і звітністю по виплаті заробітної плати. Тобто не відповідала звітність фактично виплатена чином коштом? Так. Інформація про заборгованість тощо. Натомість прокурор області Василь Присяжнюк наголошує і на моральному аспекті проблеми невиплати зарплат. Адже одним із перших, посилаючись на дане йому законом право, 200 тисяч гривень заборгованої зарплатні, почав вимагати і колишній директор товариства Валерій Канський. Бувший директор, бувший головний бухгалтер і бувший юрист, вони вже пішли в суд, виграли рішення судів по боргах по зарплаті. І вже все, і вже їм виконавська служба має в першу чергу виплатити. А люди прості, вони ж не думали за простих людей, ви ж тоді працювали з тими людьми. Ну чому ви людям це не сказали, що люди йдіть чи до суду? От вони великі собі пішли в суд, а на людей начхать. От ця проблема в чому. Згідно із новим кримінально-процесуальним кодексом, завершувати досудове розслідування справи про невиплату зарплати ливарникам буде слідчий райвідділу міліції, котрому доведеться з самого початку вникати в її суть. Проблема з подачею електроенергії, вона взагалі, це проблема зв'язана з тим, що компанію «Форвард», за якою стоїть Канський, впроваджено справу про банкрутство на підприємстві. Рівнеобленерго просто не ризикує давати електроенергію без передоплати. Якщо раніше ми працювали і вони інколи, коли є збої в оплаті, нам давали можливість працювати, і ми потім погашали ці борги, то зараз вони просто не ризикують. Однак уже в грудні винуватцям має бути пред'явлена підозра у скоєнні злочину. Відповідальність зніметься лише у випадку виплати усіх заборгованих коштів. Чи це реально? Я це кажу кожного разу. Ситуація складна, обігових коштів дуже мало. Але є замовлення, які дають можливість підприємству працювати на 2 роки вперед. На наступній неділі я буду їхати і ще домовлятися з тим, щоб поновити роботу з автокразом. На сьогодні замовлень у нас є десь на 800 тонн годного литва. Із них 400 тонн на гізах лінії і 400 на дізі. Замовлення як в Україні, так і в Білорусі, є в Німеччині. В розробці ще 2 нових замовлення, одне з них у Швейцарію, друге у Росію. Підготовка виробництва у нас триває там 1-2-3 місяці, поки підготується. Зараз воно в розробленні, конструктора працюють, готовлять оснастку, тобто будемо працювати ще. Подібним запевненням представники профспілки не вірять. Віри в те, що вони зможуть запустити нормально завод, у людей немає. Ніякої інвестиції вони не зробили. А обладнання доволі за стільки років воно зносилося, його треба поновлювати. Нашій знімальній групі пощастило. Її пропустили на завод, що в часи заводських міжособиць вдавалося не всім журналістам. Ми ж мали можливість пересвідчитися у тому, що це приміщення, хоча й безлюдне, однак не безперспективне. Начальник дільниці з ремонту устаткування Віктор Котюк прийшов у ливарний цех заводу тракторних агрегатів 32 роки тому, одразу після встановлення тут старої німецької лінії «Гізак». Тоді в цеху працювало більше 1000 людей. Зараз на його дільниці ремонтують обладнання 10 працівників. Да, перспективи запуску є, це проводиться роботи по запуску лінії Дізаматік в автономному режимі. Вона практично працює, але її хочуть запустити
щоб система приготування суміші працювала безпосередньо біля лінії, і це знизить енергозатрати по транспортуванню землі. І скільки тоді людей почнуть роботу? Тоді планується на одній лінії, це буде 4 зміни по 15 чоловік, включаючи суботу, неділю, такий графік це як, ну, по 12 годин. Які перспективи модернізації в цього заводу? Проведена модернізація четвертої лінії ІСАГ по електричній частині, і зараз проводяться роботи по модернізації гідравліки фірмою Bosch. Віктор Котюк належить до тих працівників, котрі не втрачають надії на налагодження нормальної роботи заводу. Переконаний у поновленні виробництва і голова районної держадміністрації Василь Карпенчук, котрий, однак, не приховує, виробнича ситуація на підприємстві чи не найскладніша з початку його існування. Але не безвихідна. Про це, з його слів, ішлося на нараді в обласній держадміністрації за участю керівника лізингової компанії «Украгромашінвест» Євгена Казакова. Вчора на цю нараду були запрошені представники прокуратури, і розмова відбулася досить жорстка. Досить жорстко. Якщо ситуація не зміниться найближчим часом, а це тиждень максимум, я думаю, що будуть прийняті надзвичайно радикальні міри. Вчора так їм було сказано. Якщо ви на протязі цього місяця повністю не розрахуєтеся з трудовим колективом, буде порушена кримінальна справа, і в межах кримінальної справи буде описане майно того керівника, який сьогодні працює, власний транспорт. Зі слів керівника управляючої компанії, підприємство буде запрацює 27-28 числа цього місяця. Василь Карпенчук наголошує, влада не має права втручатися в роботу приватного підприємства. Проте, з іншого боку, вона відповідальна за становище людей на вверенній території. Про роботу попереднього керівника заводу Валерія Канського місцеве керівництво відгукується позитивно, тому що в роки його управління підприємство жило. Кандидат технічних наук, яка досконально за 10 років вникла в це підприємство і була професійно підготовлена. Я не буду ідеалізувати його, але скажу, що він був на світі. Героєм невидимкою цієї історії виступає ще одна людина, ім'я якої на слуху у багатьох рівнян, адже саме він ще недавно обіцяв зробити Рівне столицею. Такими були передвиборчі лозунги кандидата у нардепи пана Сторожука, котрий несподівано зійшов з дистанції виборчих перегонів. Ім'я цього бізнесмена – Вадим Сторожук. Віднедавна ця людина є комерційним директором управлінської компанії «Українське машинобудування», котра курує роботу Рівненського ливарного. У вересні Вадим Сторожук оприлюднив концепцію оновлення виробничої бази та зменшення енергозатратності роботи ливарного заводу і сусіднього з ним технопроводу. У газетах чимало говорилося про плани зав'язати ливарне виробництво на виготовлені обладнання для водного господарства столиці. Як же з реалізацією планів, спробували ми запитати телефоном у Вадима Сторожука. Скажіть, будь ласка, от ця ваша концепція, вона, в принципі, лишається в силі і буде діяти з оновлення? Так, звичайно. Угу. Вона вже діє. Єдине питання, що недостатнє фінансування. Ви прекрасно уявляєте, що періодично в Україні відбувається в періоді виборів, особливо і осінню з бюджетом, що відбувається. Все одно кошти будуть. Єдине питання часу, коли будуть кошти на розвиток. У нас в силі всі контракти, у нас ні один контракт не розірваний. І ті компаньони, які підписали договори, вони з розумінням до того ставляться до тої ситуації. У нас ні один контракт не розірваний. Якби такі контракти були розірвані, повірте мені, щоб про це вже би знала би не тільки Україна, а й Європа, тому що там і пов'язано з європейською стороною. Отож, сьогодні-завтра ми з вами можемо стати свідками економічного дива – поновлення виробництва на Рівненському ливарному заводі, котрий, попри всі труднощі і перипетії, за умови початку роботи лишається бажаним партнером для вітчизняних і закордонних підприємств. Або не стати свідками такого ж дива. Що скажуть на це заводські адміністратори? Пошук обігових коштів мною здійснюється. Але у тій ситуації, коли впроваджена справа про банкрутство, це дуже-дуже складна задача.
Чим це може завершитись у випадку негативного розвитку подій? Я не хочу навіть накликати негативний розвиток подій. Я навіть говорити про це не хочу. Все у нас буде гарно, ми будемо працювати і заробляти гроші. Від безвиході до оптимізму. Такий спектр емоцій переживають герої нашої передачі. Але це не кіно. Сьогодні ви долучилися до історії потужного підприємства, долі його будівничих і працівників. Чимало хто з них, враховуючи реалії пенсійного законодавства, прагне піти на заслужений відпочинок саме з Рівненського ливарного заводу, колишнього ливарного цеху Рівненського заводу тракторних агрегатів, якому віддав усе професійне життя. Тому й тримається за своє робоче місце. Та навіть страх втратити невеликий заробіток чи пенсійні доплати може закінчитися, як і людське терпіння. Тому вони щоразу заявляють: ми не раби. Зустрінемося на перехресті правди.